А тим часом мер Луцька Ігор Поліщук повідомив, уже мав розмову із головою Херсонської міської військової адміністрації Романом Мрочком. Міський голова запропонував допомогу будматеріалами, технікою, обладнанням, усім, що потрібно для вирішення найнагальніших питань в умовах надзвичайної ситуації. Ігор Поліщук доручив працівникам міської ради у найстисліші терміни вивчити можливість нашої громади прийняти евакуйованих людей. Про те, що людей із затопленої Херсонщини готова прийняти Волинь, заявив і голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Якщо буде необхідність, евакуйованих людей, переселенців готові прийняти у нашій області. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Телефоном спілкувався із очільником Херсонської обласної ради Олександром Самойленком. Запевнив, волиняни готові прихистити евакуйованих мешканців Херсонщини, а також допомогти продуктами, питною водою і будматеріалами людям у зоні надзвичайної ситуації.